Вбивство чи нещасний випадок. У Рівному розслідують таємничу смерть 47-річної жінки. Її знайшли мертвою біля одного з будинків на вулиці Макарова. У жінки була понівечена голова. Правоохоронці кажуть, впала і вдарилась об бетон, бо була нетверезою. Рідні, певні, людину забили. Людмила проживала з родиною на вулиці Корольова. Того дня до неї прийшла подруга з чоловіком. Після застілля господиня пішла проводжати гостей. Власне, у своєму помешканні разом зі своїми друзями і співмешканцем вони розпивали спиртні напої, після чого пішли вже до подруги на Вівлеїну 13, після чого вона вирішила відвідати ще один із розважальних закладів на Юбілейному, куди попрямувала вже сама. Відомо, що жінка була в стані сильного алкогольного сп'яніння. Востаннє жінку бачили живою у шашличній. Вона була там сама. Нічого не замовляла, посиділа недовго і пішла. Додому так і не потрапила. Її тіло знайшли вранці на вулиці Макарова перехожі. Якщо на роботу, то вона вже лежала накрита. В її біля міліцією. Що казали люди? Що гадів послухом убили. Виїздом слідчо-оперативної групи на місце події було з'ясовано, що загиблою являється рівнянка 67-го року народження Людмила. При зовнішньому огляді тіла ознак насильницької смерті не виявлено. Втім, рідні загиблої певні, Людмилу вбили. Кажуть, у неї була розбита голова, враження, нібито хтось бив жінку тупим предметом. Ззаду в потилицю нанесено тупим предметом. Це вже свідчить про те, що і на лиці так само все було розбито. Просто побили, просто били так, що вбивали. Тут видно, що просто тілесні пошкодження. Лице побите, що побите, вона сама лице може сама собі. Лобна доля вся розкришена. І смертельний удар іззаді. Щоб пасти на і вперед, і назад. Рідні на камеру говорити не хочуть, бо згорьовані, але підтримують лише версію вбивства. Тим паче, кажуть, у загиблої зникли особисті речі. Що вона вся поізуродована на лиці. А чого в неї блузка розцебнута? Чого в неї ширинка на штанах розщебнута? Чого в неї битою коліна, нижче колін перебито? Чого? Ключів немає, кредитної чи цієї карточки банківської немає на зарплату. Це все що, людина повинна була в мусор викинути мусор, свою сумку, а потім піти побитися? У правоохоронців версія інша. Сумку покійна могла згубити сама, цінні речі на місці. Друзі, власне, які востаннє її бачили, розповідають, що при ній була сумка жіноча. Проте уже в кафе, якому вона востаннє перебувала, люди не бачили тої сумки. Проте мобільний телефон і взагалі особисті речі, які були в карманах, були при собі. Людмила працювала медсестрою у другій рівненській поліклініці. Колектив разом з керівництвом подією шоковані. Про загиблу розповідають лише хороше. Мовляв, спиртним не зловживала, була порядною людиною. Працювали з Людмилою тривалий час. Була вона у нас хороша людина. Кваліфікований спеціаліст. Зауважень таких не було до неї ніколи. Як не з керівництва, так і в нас в колективі так само. Майже всі працівники закладу ходили прощатися із загиблою. Кажуть, згідно медичного досвіду, отримати такі травми при звичайному падінні неможливо. Якби це було, наприклад, падіння з висоти, так, це можливо було б. А все лице, це так, підскочив на 20 метрів і 5 разів впав. Таке не буває. Травма лицевої частини голови масивна. Від падіння не буває. Я лікар-реаніматолог. В міліції, згідно правил, за фактом навмисного вбивства відкрили кримінальне провадження. Але у те, що до загибелі рівнянки причетні сторонні особи, правоохоронці поки не вірять. В неї виявлені травми в області голови. Тобто внаслідок самопадіння вона могла отримати такі травми. Проте вже остаточне слово за експертизу. Версія щодо вбивства на даний момент не знаходить свого підтвердження, тому більше схиляємося до того, що травми вона отримала внаслідок самопадіння. Проте у міліції ще чекають заключення судово-медичної експертизи. Після остаточного висновку про смерть будуть знати, закривати кримінальне провадження чи шукати винних. У 47-річної Людмили залишився дорослий син. Він збирається писати заяву у прокуратуру, аби докопатися до істини і знайти винуватців у смерті його матері. Не, це просто не ставлю. Це не є правильно. Неї за життя забрали просто. І 47 років.